Всіх вітаю, друзі, і як завжди починаю з того, що дякую хлопцям і дівчатам, які мужньо боронять нашу державу, які захищають нас, які на сторожі знаходяться 24/7. Честь їм і велика подяка. Ви теж дякуйте, приєднуйтесь і все буде добре. Вітаю вас на каналі «Готуємо з Олесею Піжик». Тож налаштовуйтесь, що скоро ви будете смачно їсти. Фантастично. Сьогодні ми з вами приготуємо запечений печінковий паштет з ягідним соусом. Це неперевершене поєднання. Особливо сподобається тим, хто, як і я, полюбляє такі цікаві поєднання продуктів. І ви лише погляньте, яка краса на вас чекає сьогодні, дивіться. Погляньте, який він апетитний. І, звісно ж, друзі, якщо вам подобаються мої відео, якщо вам смачно, обов'язково підписуйтесь, лишайте коментарі, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити наступних смачних відео. І якщо ви ще не куштували паштет у такому виконанні, обов'язково раджу вам це виправляти. Тим паче для його приготування потрібно небагато часу і ось стільки інгредієнтів, всі вони прості, доступні. Тож ставте на паузу, уважно читайте або шукайте все в описі. Під цим відео там завжди все є і детально. А починаємо ми, друзі, з того, що будемо подрібнювати абсолютно всі інгредієнти і змішувати. Я це робитиму блендером, можна поружним. Ось так, нарізаю для зручності цибульку, моркву, туди додаю сіль, перець дрібку і мускатний горіх. Далі печінку я її промила, повідрізала все, що мені не подобалось. Тут це куряча печіночка. Туди ж два яйця і будемо все подрібнювати блендером. Кілька натискань, друзі, і все готово. Остання черга – вершкове масло, я його розтоплюю, додаю, перемішую. Перед тим, як починаю готувати, друзі, вмикайте вже духовку на 170 градусів. Випікатиму у формі для хліба, змащу її рослинною оливковою олією. Гарненько, можна використати пергамент. Виливаємо туди всю масу і відправляємо вже розігріти до 180 градусів духову шафу на 50 хвилинок. Якщо буде прихвачуватися поверхня, накрийте фольгою. Для соусу використовую 0,5 кг полуниці, в мене заморожена, і дрібка сушеного розмарину або свіжого, або не додавайте. Відправляю полуничку на пательню, туди ж розмарин, і ставлю на дуже великий вогонь, друзі. Буду готувати, періодично обов'язково помішуйте. Наша задача випарити, власне, зайву вологу. Можна використати смородину, це буде дуже смачно. Поки печеться, до речі, всім вітання, ми готуємо соус. Все паралельно робиться, все дуже швидко і без зайвих зусиль. Все, 15 хвилинок пройшло, зараз будемо подрібнювати. Можна так лишити, друзі, коли шматочками ще більш смачніше. Я товкачиком це роблю, можна виделкою. І все, час істини настав. Друзі, не повторяйте моїх помилок. До речі, в мене все добре. Я розрізала його гарячим, але дайте йому настоятися, дайте вистигнути, там масло все схватиться і буде нарізатися ще краще. Зверху, звісно ж, додаємо соус, ось так. Вам вже, думаю, цікаво. А мені зараз буде смачно. І з задоволенням зараз все скуштую. Дивіться. Це чудовий варіант для смачних канапок, для звичайних перекусів. Та, власне, до всього, навіть до якогось гарніру покласти, теж буде ідеально. Тому готуйте, куштуйте, знаю, що вам сподобається. Отже, хто гарно потрудився, тому зараз буде смачно. Куштуємо. Дуже ніжний. Перед нарізанням, друзі, обов'язково дайте йому гарно вихолонути. Він тоді буде чудово тримати форму. Фантастично. Сюди підійдуть будь-які ягоди. Особливо смородина. У мене її не було, тому взяла полуничку. Скуштуйте соус. Як будете готувати, якщо буде кислити, додайте цукру, ложку півтори. Друзі, ну і звісно ж, як завжди, я дякую всім вам за те, що ви поряд зі мною, за те, що готуєте за моїми рецептами і даєте такі теплі відгуки. Все обов'язково перечитую, по можливості відповідаю, це дуже гріє душу. Тому продовжуйте дивитись мої відео, підтримуйте українське і все буде добре.